Мої вітання! З вами Анна Чередниченко. Здавна у народі помітили, 27 липня досить часто буває дощовим. А от коли на дворі ще й гроза, це недобрий знак. Люди вірили, що разом з блискавкою на землю спускається нечиста сила, а тому в дощ без особливої потреби на вулицю не виходили. До речі, опади у цей день віщують мокру погоду ще на тиждень, а сонце навпаки – суху й погожу днину. Пропоную просто зараз поглянути, що ж обіцяють нам синоптики – 27 липня. На заході погода буде достатньо мінливою, майже скрізь небо затягнуть хмари, а в окремих регіонах таки пройдуть невеликі дощі з грозами. На термометрах вночі плюс 15, а вдень до 25 градусів вище нуля. Горкотітимуть грози і в деяких областях на півночі нашої країни. Сухо тільки на Сумщині. Ртутні стовпчики вночі покажуть 16-18, а вдень 29 градусів із позначкою плюс. На сході України спекотно і майже без опадів. Дощ з грозою синоптики обіцяють тільки на Луганщині. Температура буде такою – 19 градусів вночі і максимальні плюс 34 вдень. Недосяжні для дощів південні регіони. Тут сонячно і гаряче, повітря прогріється до плюс 33. Вночі ртутні стовпчики опустяться до позначки 20. Ясною буде погода і в Криму на небі хмаринки. Термометри вночі покажуть 21 градус, а вдень подекуди до плюс 35. А от у центрі України дощі таки пройдуть часом з грозами. Але все одно спека триматиметься аж до вечора. Плюс 32 вдень і 18-20 вночі. Ще й досі ховаєтеся від спеки вдома? Годі вже! Ми знайшли для вас чудову альтернативу. Щоп'ятниці і щосуботи о 21-й столичний парк Наталка, що на Оболоні, перетворюється на величезний кінотеатр просто неба. До того ж, абсолютно безкоштовний. Перші кіносеанси тут відбулися 2 роки тому. Активісти тоді самі облаштували і екран, і місця для глядачів. Тепер фільми на свіжому повітрі стали доброю традицією. У програмі перевірена часом і глядачем класика. А проголосувати за кінострічку може кожен на сторінці «Парк Сінема Київ». Головне, щоб не було дощу. Просто зараз ми й поглянемо, що ж нам обіцяють синоптики. А їхні прогнози поки не надто втішні. Принаймні, у четвер 27 липня на Київщині майже скрізь можливі дощі з грозами. При цьому термометри покажуть достатньо високу температуру – до плюс 29 в день і 17-18 градусів вночі. Вітер північний – 3-8 метрів за секунду. Якою б не була погода за вікном, ми бажаємо вам виключно сонячного настрою. Щасти вам і побачимось!